Вітаю всіх слухачів, а хто з вас християнин, слава Ісусу Христу. Сьогодні ми продовжимо тему економічного вчення митрополита Андрея Шептицького, і я запропоную нам вияснити, в чому він бачив основу справедливого економічного ладу. Хтось може сказати, та тут нема ніякої інтриги. Андрей Шептицький був церковним ієрархом, а тому зрозуміло, що гармонійне вирішення соціальних проблем він бачив у дотриманні Божого закону. Що ж, справді, кир Андрей сформулював це бачення дуже чітко. Добробут і щастя народів залежать найбільшою мірою від дотримання декалогу. Декалог є ідеальним прототипом усіх законів, якими світська влада має право та обов'язок упорядковувати відносини між людьми. Оця згадка про декалог, тобто 10 заповідей Божих, сформульованих іще в Старому Завіті, важлива для тих читачів, які не є християнами, і для кого посилання Шептицького на Євангеліє не є близькими. Декалог є легітимним джерелом авторитетності для всіх монотеїстичних релігій, а тому, посилаючись на нього, ми виходимо за рамки одного християнства. Утім, для нас важливо також встановити, чи суголосна постава митрополита з нашими нинішніми суспільними потребами. Яка характерна ознака нинішніх економічних програм? Усіх без винятку українських урядів. Усі вони виносять проблеми особистої і суспільної моралі за дужки. Мовляв, це приватна справа кожної людини. Проте ще 1899 року, тобто у першому слові пастиря в якості єпископа Станіславівського, митрополит Андрей ніби дає пряму відповідь нашим економічним стратегам. Шукаєте сили економічної безморальності, без закону Божого? Неможливим є економічне буття без моральності, бо неможливим є без суспільного ладу. А ладу суспільного нема, де немає рівноваги прав і обов'язків. А цієї рівноваги нема, де немає етики. Так само неможливим є економічне буття, оперте на етиці, яку розуміють як приватну справу кожного зосібна. Бо така етика є передусім у кожного або майже у кожного різна. А через те немає сили достатньої для утримання в суспільстві рівноваги. Одне слово, моральність потрібна для дотримання суспільного ладу, а проте для доброго економічного буття вона, моральність, мусить бути законом Божим. Отже, якщо йти за логікою Шептицького далі, то незауважування переступів моралі рівнозначне тому, якби ми не стежили за занечищенням організму і не виводили з нього шкідливі шлаки. Тому-то в усіх подальших його посланнях незмінним рефреном звучало одне й те саме попередження. Мусимо в першому ряді стояти на сторожі тих етичних принципів Божого об'явлення, без яких уся суспільно-економічна праця буде провадити наш народ на погибель. Хоч би ви всі, милі браття, були багатіями, якщо не будете добрими християнами, багатства ваші не будуть тривалі. І то не тому лиш, що не стане благословення Божого, а й тому, що не буде у вас ні любові, ні згоди, що не раз брат братові стане ворогом, не буде перешкоди, щоби стримати кривду і сваволю злих, не буде настільки заохоти до совісної і чесної праці та взаємної допомоги. Як ми вже згадували раніше, в час Шептицького найпопулярнішою пропозицією, яка обіцяла справедливий економічний лад, була пропозиція соціалістів. Шлях класової боротьби, ліквідації приватної власності і експропріації експропріаторів. Іншими словами, як писав Тичина, всіх панів до дної ями. Відповідь Шептицького на це така. Першим принципом суспільної християнської акції є недоторканність приватної власності. Тому-то ми, християни, рішуче відкидаємо принцип соціалізму як хибний і шкідливий, після якого держава повинна згорнути усіляку приватну власність і замінити її на громадське добро.
Ця теорія, згідно з наукою християнства, шкодить убогим, яких треба рятувати, противиться природнім права людини, приписує державі владу, якої немає, збурює громадський спокій і безпеку. Що ж тут скажеш, ніби в воду дивився. На завершення відзначу, що Божий закон для Шептицького є основою не лише економічного добробуту, а й справедливого суспільного ладу загалом. Сьогодні, коли завершується друге десятиліття 21 століття, людство посилає космічні апарати за межі сонячної системи, але не дає ради зі своїми щораз більшими духовними пошестями, які ведуть нас до глобального катаклізму. Чому? Бо ми ігноруємо те, що для митрополита Андрея було однозначним. Народи є сильні вірою. Лише на Богом даних основах можемо побудувати нашу будучину. Дякую за увагу. Запрошую всіх на наступну лекцію і хай щастить.